дають московитам по зубам. Українські воїни відбили атаки противника неподалік Козачої Лопані, Бахмуту, Веселої Долини, Зайцевого та Первомайського. 21 раз вдарили наші захисники з неба. Уражений опорний пункт окупантів та ще 17 районів зосередження озброєння і військової техніки. А також 3 зенітних ракетних комплексів загарбників, відзвітували у Генеральному штабі Збройних сил. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони приземлили 1 безпілотник. Поцілили також по 4 командних пунктах нападників та декількох складах із боєприпасами. Водночас російське військове керівництво ретельно намагається приховати втрати особового складу. В той же час політичне керівництво Російської Федерації продовжує пошук шляхів поповнення втрат у живій силі. Зокрема, через узаконення залучення в'язнів до участі у війні. За наявною інформацією, на розгляд Держдуми Росії внесено законопроект про зміни у Кримінальному кодексі Російської Федерації, в якому передбачається відбування покарання засуджених в районі ведення бойових дій.